Гризти – це одна з потреб собаки. Кістки, палки, іграшки-погризушки в зубах. Чи усе це безпечно для здоров'я вашого улюбленця? Так, якщо ви знаєте, звідки ці предмети. Ні, якщо іграшки знайдені на вулиці, вони можуть бути отруйними. Ми запитали у власників чотирилапих, чи потрапляли вони в такі ситуації, і чи знають, як допомогти своїм вихованцям. Перше, що ми зробимо, на машині поїдемо до ветеринарної лікарні. Це буде найправильніше рішення. В нас вже була така ситуація. Перше, що ми зробили, насильно напоїли його розчином марганцівки. Та собака відразу починає блювати. Одного разу так врятували. Насправді, власники хвостатих досить обізнані у цьому питанні. Однак лікарка-ветеринар Дар'я Пономарьова просить не займатись самолікуванням, а відразу звернутись до ветлікарні. Особливо, якщо у тварини з'явились такі симптоми, як посилене слиновиділення, часте дихання, розгубленість в просторі. Таких екстрених пацієнтів завжди приймають без черги. Потрібно максимально швидко зрозуміти, з якою отрутою ми маємо справу. Перші дії наші. Ми заміряємо температуру, частоту дихання, серцебиття, ставимо максимально швидко внутрівенний катетер і в залежності від симптомів починаємо робити симптоматичне лікування. А далі, на основі аналізів крові, медики починають лікувати тварину. Пані Дар'я радить про всяк випадок мати вдома аптечку для вашого собаки. Там повинні бути, на мою думку, декілька препаратів і не завжди вони стосуються отруєння. Отже, сорбенти, далі протидіарейні препарати, пробіотики є, ветеринарні, які добре дуже діють. Також в аптечці мають бути антигістамінні препарати, стероїдні гормони, сечогінний засіб та спазмолітики. Лікарка радить перш за все навчити собаку не підбирати будь-що з землі або одягати намордник. І завжди бути уважними під час прогулянки з вашим улюбленцем.